триптих. Під такою назвою відкрили виставку у Тернопільській галереї «Бункер Муз». Вперше у Тернополі в одній експозиції поєднались живопис, декоративне та концептуальне мистецтво. Свої роботи представили вчителі Тернопільської художньої школи імені Михайла Бойчука, які є ще й визнаними у своїх галузях митцями. Копієчну мозаїку показує Сергій Музика. Розповідає, ідея зародилась, коли сторож приніс йому торбину копійок. Жартує, що хотів вставити і своїх 5 копійок, та насправді вклав у свої роботи філософський зміст. Я хотів вставити в 5 копійок до питання про вселенськість україноцентризму. Чому? Тому що не тільки люблю Україну, а по суті вважаю це центром цивілізації. І от визріла така ідея, вона створювалася 4 місяці. І зараз вона десь перетворилася в таку річ, як трансмутація срібла у золото. Ви знаєте, що були такі алхіміки в середні віки, і вони шукали філософський камінь. Так ось десь я намагався зробити свій філософський камінь з тих 5 копійочних монет, що символізують, по суті, Україну, створити таку візію від срібної України до золотої. Заслужений художник України Микола Дмітрух репрезентував серію робіт, виконаних у новаторській техніці олією на картоні. На них зображено український степ. Художник доповнює картини уривками із авторських новел. Глибокий яр, оголивши в кривій посмішці білі валуни, кепкував зі старої ворони, що гайдалася в небі. На цих роботах зображую свій степ рідний, де я народився і прожив перших своїх 16 років. Це Миколаївщина, це за півгодини до моря мій край. І я не знаю, якби я там жив, можливо, я цього і не малював би. Це вже ностальгія мене по тому краю. Тому мої роботи всі переважно степова тематика. Соломія Бутковська працює в царині гобелену вже понад 30 років. І саме її роботи були представлені на міжнародній виставці сучасного мистецтва у Венеції «Бієнале». Це так якось мені несподівано для мене. Я відіслала роботи і мені прийшло привітання просто. Історія гобелену взагалі-то французька. З Франції пішла історія, хоча до Франції ще було також своя історія. От, але власне слово гобелен походить від родини гобеленів, які зробили свою мануфактуру і там виготовляли перші роботи. Головними рисами, які об'єднують триптих, є символізм та українознавча тематика.